Україна – це космос, і в першу чергу завдяки Дніпру. У нас ракети, космічні двигуни, світлі голови інженерів. Космос для нас не романтика, а насамперед потужності Південмашу. Його стіни для мене рідні. З дитинства я приходив туди до батька на роботу, дивився, як будуються ракети, будуються двигуни. Ось тут імітується космічний простір, а в ньому тестується плазмений двигун для супутників. Ми його виробляємо. Сьогодні він в Дніпрі, а завтра вже на орбіті. Бачили знімки Дніпропетровщини з супутників? У нас є на що подивитися. Дніпро потужне завдяки людям. І дуже хочеться, щоб вони тут залишалися, продовжували династію інженерів. Наша група над цим працює, створює можливості. Діти – це перше, на що ми повинні звертати увагу, тому що це наше майбутнє. Коли діти малюють свій космос, ходять в оновлений планетарій, готуються до змагань з робототехніки чи тестують VR в парку, я вірю, що є шанс. Треба дивитися не собі під ноги, а в майбутнє. Моя незалежність – це шанс приймати рішення, будувати свою країну, берегти і примножувати.